Короткий опис ключових змін. Програма з англійської мови в перших четвертих класах загальноосвітніх шкіл. Запровадження відного усного курсу у першому півріччі першого класу. Суттєве спрощення вимог до письма у другому півріччі першого класу. Уточнення щодо використання напівдрукованого шрифту. Скорочення обсягів висловлювання у мовленнєвій компетенції говоріння та обсягів письмових повідомлень у мовленнєвій компетенції письмо з 1 по 4 клас. Уточнені вимоги до фонетичної лінгвістичної компетенції з 1 по 4 клас. Вилучення складних граматичних форм, що належать до мовного рівня А2. Множина іменників закінчення ІС в 1 класі, присвійний відмінок іменника в 3 класі, present perfect в 4 класі і структура to be going to в 4 класі. Перенесення до 2 класу заперечної форми спонукальних речей. Перенесення до 4 класу граматичної форми Future Simple. Вилучення з лінгвістичної лексичної компетенції теми шкільне приладдя в 2 класі, що дублює вимоги 1 класу. Перенесення до 3 класу теми місяці, дні тижня. Спрощення вимог до письма у 3 класі щодо написання листів та листівок. У 3 класі ми пишемо за зразком короткі повідомлення, листівку вітання, SMS. Уточнення мовленнєвих функцій щодо опису емоційного стану – виражати настрій. Уточнення вимог мовленнєвої компетенції аудіювання з урахуванням роботи з навчальними аудіо- та відеоматеріалами. Уточнення тематики ситуативного спілкування – дозвілля, іграшки на прогулянці – 1 клас, свята та традиції, продукти харчування – 2 клас, помешкання на кухні, природа навколишнє середовище, пори року, відпочинок і дозвілля, поїздка на канікулах – 3 клас, свята і традиції, святкування у кафе – 4 клас. Наголос на роботі з підручником і словником – загальнонавчальна компетентність. Короткий опис ключових змін у програмах з англійської мови для перших четвертих класів спеціалізованих загальноосвітніх шкіл. Наголошено на обов'язковому дотриманні усного вхідного курсу у першому півріччі першого класу. Тематику ситуативного спілкування приведено у відповідність до лінгвістичної лексичної компетенції у 1-4 класах. Засоби вираження деталізовано у відповідності до мовленнєвих функцій у 1-4 класах. Уточнено тему лінгвістичної граматичної компетенції у 1-4 класах. Вилучено часові форми present perfect та past continuous з перенесенням їх до 5 класу. Перенесено вивчення часових форм Past Simple до 3 класу, Future Simple та To Be Going To до 4 класу. У загальнонавчальних компетенціях наголошено на роботі з підручником з 1 класу, на роботі з підручником і словником з 2 класу. Конкретизовано вимоги до мовленнєвих компетенцій – аудіювання, говоріння, читання у 1-3 класах. Спрощено вимоги до письма у 1-3 класах. Конкретизовано обсяги текстів для прослуховування у 1-4 класах. Зменшено обсяги висловлювань, монологічне та діалогічне мовлення, текстів для читання та письмових повідомлень у 1-4 класах. Уточнено вимоги до лінгвістичної фонетичної компетенції у 1-4 класах. У мовленнєвих функціях звернемо увагу на уміння виражати настрій.